Слава Богу. Я не прийшов сьогодні суд звершати. Прийшов з любов'ю, як найкращий друг. В душі твоєї хочу запитати, чому теплом повіяло у ній? Дитина перші паростки любові, що поросли з воскреслої душі. Бо я обмив тебе при чистій крові, щоб ти за мною, що мені служив. До ревності вогонь в сердечнім храмі, де радість, мир, молитва в ім'я, де пісня слави, що колись звучала, що нині ти на жартівник поклав, байдужість дух твій Бога й полонила. Давно приходив ти до джерела, а я чекав тебе, щоб дати сили, що знов душа моя, як квітка, розсвіла. А скільки раз торкався святим духом я струн сердечних, але ти мовчав, і слів моїх, порад моїх не слухав. А я чекав, я так тебе чекав, на захід сонце швидко повертає, і скоро я за церквою прийду, щоб бути разом у небеснім краї, приготуватись час тобі даю. Не знаєш ти ні дня, ні години, коли настане зустріч в небесах. Тому благаю ніжно, як дитину, щоб ти пустив мене в сердечний храм. Заради цього, що ви на Голгофу, ціною крові викупив ти гріх, та силою безмірної любові навіки жало смерті переміг. Та нині ще чекаю покаяння, чекаю плоду рясного в житті, бо день летить, покажу день останній, на чому побудований твій дім. Я не прийшов сьогодні суд звершати, прийшов з любов'ю, як найкращий друг, щоб для душі твоєї милість дати. Прийми її з моїх прибитих рук. Амінь.